У Києві знову стріляли. Цього разу в кафе на вулиці Антоновича. Кілька іноземців під час конфлікту використали травматичну зброю. Про це повідомляє інтернет-видання ДТП «Київ.UA». Цей факт підтвердили і в Нацполіції. Між кількома невідомими та 29-річним чоловіком виникла сварка, яка переросла у бійку. Згодом один із учасників сутички почав стріляти у стелю. Усі нападники втекли на Овцівці. Внаслідок інциденту постраждав чоловік. У столиці запровадили план перехоплення «Сирена». За словами очевидців, конфлікт відбувався наступним чином. Це по предварительній інформації, пострадавший продав автомобіль, однак через якесь час з ним зв'язались покупателі, попросили зустрічі. Цілею зустрічі був возврат автомобіля, тобто повернути гроші за автомобіль. Щось між ними пішло не так, пройшов конфлікт, почалась драка, мужчина був не один. В результаті конфлікту було проведено порядка 10 выстрелов из травматического оружия, но пострадавший мужчина огнестрельных ранений не получил.